нашого зібрання ви самі розумієте, яке на сьогодні в нас забрали все, що можна. Забрали наші права щодо пенсій, перерахунку, забрали наші права щодо соціальних льгот, забрали нас усе. Ми залишилися поза законом. Створена нова структура в системі МВД «Поліція». Системи міліції як такої вже немає, на законодавчому рівні її також немає. Тому ми вже ось з апреля місяця боремося за відстоювання наших соціальних і правових гарантій, щоб їх нам повернули. Що буде сьогодні відбуватися? На сьогодні, розпочну з того спочатку, що відбулося напередодні. Ми організували центр по допомозі нашим пенсіонерам щодо перерахунку пенсій і підготовки до перерахунку пенсій. Нас надали нам приміщення в спорткомплексі Головного управління Національної поліції, там, де знаходиться ветеранська організація. До 6 числа ми знаходилися там, майже більше півтора місяці ми там допомагали вам. Ви приходили і ми допомагали вам заповняти інформаційні запити, заяви до пенсійного фонду на перерахунок пенсій і таке інше. Але 6 числа почали надходити позовні заяви із судів адміністративного суду щодо відповідальності Національної поліції, яка не надає нам на інформаційні запити повної і достовірної інформації. 6 числа нам надійшла пропозиція покинути це приміщення, так як ми дуже розпочали активні дії. На сьогодні ми знайшли, нас, скажімо, приютили, знайшли приміщення, це ми знаходимося, вам роздали невеличкі запрошення, це Пушкіна 115, редакція газети «Зоря Полтавщини», рух Валентина Наливайченка, вони надали нам на 4-му поверсі, надали нам приміщення, надали нам комп'ютер, робоче місце. Так що неділю я знаходжуся там, жду вас і ми знову продовжуємо цю роботу. Ті, хто приходило до нас, ми допомагали оформлювати інформаційні запити до Головного управління Національної поліції. Ось такі інформаційні запити, як у мене в руках. Тут всього знаходиться 5 запитань. 5 запитань, на які, згідно закону України про надання інформації, Головне управління Національної поліції повинно було нам надати. Але жодної відповіді на цих запитань нам не надійшло. Перші 2 запитання ми просили надати копію наказу, тому що, по-моєму, ніхто з вас не знає, що УВД, УМВС України Полтавської області, це як по міліцейському виразу, призначена ліквідаційна комісія, яка згідно закону положена, призначена, повинна тут бути. Цього, по-моєму, до вас ніхто не знає. І що всі запити, які ми повинні, надходження щодо документального обігу, ми повинні звертатися до ліквідаційної комісії, тому що нова структура Головного управління Нацполіції до нас не має ніякого відношення. Головою ліквідаційної комісії з допомогою Кременчуга нам вдалося знайти цей наказ Авакова, призначений начальник Головного управління Національної поліції Полтавської області Бек Олег Володимирович. Всі тепер запити щодо, всі заяви щодо якихось витребування документів по пенсії, ми звертаємося тільки до голови ліквідаційної комісії. Ніякий начальник головного управління, ми не звертаємося. Щодо цього запиту, якого ми звернулися до голови Національної поліції, я вже сказав, що відповіді нам не надійшло. Я не розумію, чому таке відношення до наших пенсіонерів, що навіть простих 5 запитань нам не можуть надати відповіді. Після того, як почали нам надходити обикновенні відписки, а відписки вони стандартні, щодо того, що нам не положено перерахунок пенсії, хоча ми в цих запитах не просимо нам повідомити, нам положено перерахунок чи не положено. Ми просимо порівняти посади поліцейських до посади міліцейських. Ми просимо порівняти посади, тобто звання поліцейського до звання міліцейського, з яких ми уходили на пенсії. Це все передбачено 988 постановою, все там розписано. Якщо щось не розписано, є наказ 195 Мінсоцполітики, де розписано, як, якщо посади не відповідають тим посадам, з яких ми уходили на пенсію, в наказі Мінсоцполітики 195 чітко розписано, як визначати ці посади, як перераховувати пенсії. Цим же наказом 195, до речі,
Перерахунок пенсій передбачений постановою 45-ї Кабінету міністрів України. Всі руководство МВС, Мінсоцполітики, Пенсійного фонду нам розповідають, що ця постанова не діюча. Це постанова на сьогоднішній день діюча, її ніхто не відміняв. До неї вносились як мінімум в прошлому році останні зміни, і тому ми керуємося цією постановою. Чи постановою прописано чітко, якщо непризначений орган, не визначено, що поліція є правонаступником міліції, якщо не визначений уповноважений орган, всі питання, пункт 7 цього наказу 195 Мінсоцполітики, звертатися, всі документи видає ліквідаційна комісія. Це все зрозуміло, щоб не було питань. Значить, на сьогодні всі оці відповіді, які надані Національною поліцією нам за підписом, майже всі за підписом або заступника, або начальника управління, значить, всі вони будуть оскаржені в судах. На сьогодні вже таких більше 10 позовів знаходиться в адміністративному суді. Всі ці справи будуть розглянуті в скороченій процедурі, тобто в вигляді наказу. І все це буде зобов'язано Національну поліцію видати нам, надати нам інформацію на ті інформаційні запити, на ті питання, які ми поставили в інформаційних запитах. Значить, уже я сьогодні проглядав реєстр судових справ, уже в Національній поліції вже направлені копії позовних заяв і вже в скороченій процедурі призначені ці розгляди справ. Коли нас попросили покинути це приміщення, ми зібрали терміново актив, ви всі знаєте, що створений у нас актив, всі з усіх підрозділів входять в цей актив представники. Ми зібрали терміново актив, розповіли ситуацію, яка виникла, і було прийнято рішення звернутися до головного, до начальника головного управління Національної поліції, зустрітися з нами. Надали ми термін 10 днів до 10 числа, але до 17 числа, до 17 числа з нами так ніхто не зустрів, але мені був дзвонок, що начальник управління готовий з нами зустрітися або сьогодні, або завтра. Що сьогодні відбувається, я щось начальника управління тут не бачив. Ми б хотіли його бачити, а не його заступників, начальників департаментів. Тому, значить, було такий лист такий направлений, і відповідь поки що письмової нема, але в телефонному режимі така відповідь мені надійшла. Значить, сьогодні всі ви отримали по дві заяви до начальника ліквідаційної комісії, до голови ліквідаційної комісії. Це вже заяви відповідно до постанови 45-ї, зразка постанови 45-ї. Згідно цієї заяви, ліквідаційна комісія зобов'язана вам надати довідку для перерахунку пенсії. Згідно постанови Пенсійного фонду України 3-1, ви вправі або особисто звернутися до Пенсійного фонду з цією довідкою, або списочно уповноважений орган повинен направити списки до Пенсійного фонду України Полтавської області для перерахунку пенсії. Ні те поки що на сьогодні не зроблено. Ще час всі ви заповняєте ці заяви. Ми зараз звернемося до руководства, щоб сюди прийшли представники першого відділу з картотекою, зареєстрували кожного з вас вашу заяву, ту, що ви, і будемо вимагати на протязі сьогоднішнього дня, як мінімум до вечора, це десь около 5 заяв вже повинно бути видано. І так кожен день по 5-10 заяв повинно бути видано. Я розумію, що руководство нам скаже, що в нас є там місяць-два. Значить, нас це не влаштовує. Ми вже майже рік у вас просимо надати ці довідки, але ми тільки просимо одні відписки від вас чуємо. Тому на сьогодні ми вимагаємо ще час визвати сюди представника першого відділу для реєстрації цих заяв, щоб нікуди наші не ходили, там не дзвонили по телефонах. І друге, це з сьогоднішнього дня розпочати видачу довідок. Значить, 3 години дня сьогодні розпочинає прийом громадян, начальник головного управління, так що всі, хто бажає до нього прийти на зустріч, значить, він приймає в 15-му кабінеті, по-моєму, прийом громадян веде. Значить, хто бажає, можете особисто з цими заявами звернутися до нього на прийом. Так що, будь ласка, зараз у нас присутній на нашому зібранні заступник начальника головного управління. Я вибачаю, Захарченко. І начальники департаментів, начальники пенсійного і таке інше. Зараз вони всі представляться, але б ми хотіли бачити тут начальника головного управління поліції. Заміститель начальника головного управління поліції.
Я также являюсь заместителем ликвидативной комиссии, и так получается, то, что я профильный заместитель, как раз входит сюда и управление кадрового обеспечения, и финансовая служба, и пенсионный фонд на сегодняшний день тоже. Рядом со мной мои коллеги Гаврик Сергей Юрьевич, начальник управления кадрового обеспечения, Настатенко Сергей Петрович, начальник финансового управления, Ольга Михайловна, представитель вновь созданного пенсионного отдела при у нас полиции, и Александр Михайлович Горобец, у нас начальник отдела юродела на области. На сегодняшний день я отвечаю уже на вопросы глава ликвидативной комиссии Бех Олег Владимирович. Я сейчас с ним на месте, я обязательно, я уверен, что он с вами встретится, потому что к вам относится он как ветеранам-пенсионерам уважительно. На сегодняшний день есть уже приказы о том, что не может начальник УВД передавать в полицию, и возможно в дальнейшем, я вас поведомлю, возможно будет шапка другая. Возможно будет глава ликвидационной комиссии именно я, и возможно это будет изменено, потому что приказ такой с полиции уже пришел. Сейчас мы на все вопросы ваши ответим, но у нас понятно, что пенсии насчитывают не национальная полиция, и пенсии насчитывают на сегодняшний день, нет еще конкретики, кабинет министров еще в своих постановлениях до конца все не установил. Поэтому начнем, наверное, на вас, Петр Петрович, а мы дальше уже пойдем, будем отвечать на вопросы. А я как раз вам сейчас думаю, первое дело, или после того, как мы поговорим? Я думаю, так же, послухаем, а потом. Ну, что можно сказать с этого привода? Постанова, про яку говорили, 988, передбачає посадові оклади, оклади за звання, значить, і надбавки, ті, що передбачаються для поліції. І якогось такого документу, який би урівнював, немає на сьогоднішній день. Та постанова, на яку посилалася 45-та по перерахунках пенсії, да, вона чинна, але згідно цієї постанови необхідно, опять же, рішення уряду про проведення перерахунку. Без цього рішення пенсійний фонд не направить нам списки, в яких будуть зазначені і посади, і прізвища всіх людей для перерахунку пенсії. І тільки на підставі цих списків ми надаємо довідки для перерахунку пенсії. Якщо цього немає, значить процес цей стоїть. Постанова уряду поки не вийшла про перерахунок пенсії. Яким нормативно-правовим актом передбачено, що необхідна спеціальна постанова уряду для того, щоб ви розпочали свій законодавчо визначений обов'язок видавати довідки. Яким нормативно-правовим актом? Будь ласка, скажіть. Давайте далі продовжую. Тут зібрались юристи. Юристи, яких стаж юридичний 10, 20, 30, 40 років. Понятно. І не треба нам розповідати казки. Які ми робили останнім часом, а їх було, на моїй пам'яті, по-моєму, 12, перерахунку пенсії, на всі перерахунки виходила постанова Кабміна. І були далі інші розпорядчі документи, які спускалися із головного розпорядника, від головного розпорядника. Це на той час було МВС. Зараз у нас ще є така інстанція, як Національна поліція України. Я би хотів сказати більше того, по 45-й постанові, на яку посилалися, перерахунок пенсій, той, що проводиться, наприклад, у січні 2008 року, всі додаткові види, які були, включались для перерахунку, бралися у середніх розмірах, фактично виплачених за січень 2008 року. По фактично виплачених. І от зараз додаткові види, на жаль, ще в поліції, нікому не встановлені. Ніхто їх не отримує. На самом ділі 260-й наказ, який трактує 988-му постанову, да, передбачаються ці виплати, але фактично вони не встановлені. На сьогоднішній день, якщо будуть зібрати середні розміри додаткових видів, вони будуть нуль. І сам сенс перерахунку втрачає смисл, тому що
оклад, звання і вислуга, це десь вирівнюється на той рівень грошового забезпечення, який отримували працівники міліції з додатковими видами загалом. Я беру по собі. Пенсійного фонду ми наче спеціально перерахували пенсії. Майже вдвічі в кожного повинна перерахуватися пенсія. Вдвічі. А, це тільки за окладом звання і вислугою років, без додаткових виплат. Іван Дмитрович, я тільки за. Я ж теж пенсіонер. Ми тут на очах оцих людей перерахували. Майже двом чи трьом чоловіка. Ну, як... Одного вдвічі, другого на 2,5. І вони отримують більше зараз. Перерахували, або що? Якщо перерахують, майже вдвічі будуть перерахувати. Це тільки оклад, звання і вислуга. Це все условно. А ви нам розказуєте, що майже нічого. Це все условно. Нам все одно треба. Я б з удовольствием і сам би мені пенсію. Давайте, Сергій Юрійович. Шановні пенсіонери, ветерани, хто давно працює, напевно згадаєте. Я Гаврик Сергійович, начальник управління кадрового забезпечення. Напевно, ви згадаєте, що колись, там, 90-ті роки, коли тільки була незалежна Україна, були коефіцієнти, не було окладу, згадайте. Я таки здалека зайшов. Потім ці коефіцієнти, до них прив'язувалася якась сума, тоді ще в купонах, потім в гривнах, потім були ці оклади, потім оклади підвищили, але кожного разу виходила постанова, яке ж співвідношення оцього коефіцієнта, який був, з тим окладом, який зазначив в наступній постанові Кабінету міністрів. В теперішній час реально виникла така ситуація, що не всім, навіть якщо взяти постанову 1988 і постанову 1230, по-моєму, 1994, не всім посадовим окладам можна навіть інтуїтивно провести співвідношення. От, наприклад, яке ж спеціальне звання в поліції встановити пенсіонеру, який мав звання майора внутрішньої служби. Майор поліції, що тут не понятно. Далі. Яке ж звання встановити пенсіонеру, який мав звання старший прапорщик внутрішньої служби поліції? Старший сержант, там закон поліції такого немає. Старший сержант поліції. Ну для чого ж ви людей обманули? Постанову це дивилися. Від старшого сержанта до старшого прапорщика це старший сержант поліції. Ну для чого ви таке розказуєте? Рядовий це капрал поліції. Подзвоніть в Росію, спросіть, як там переводили? Да ви що? Яке ж звання встановити посадовий оклад інспектору Держпожнагляду, який також був раніше в МВС. Яке ж звання встановити начальнику караула Держпожнагляду, який також був в МВС. Посадовий оклад поліції встановити. Пробачте, я хотів запитати. Ви розказуєте за одне, за друге. Що ці посади... Пробали чи що? Начальник караула як був, так і остався. Помінялося. Так в поліції, де саме оклади залишилися. Підождіть. Нема поліції. Як був рядовий, так остався, капралом став. Осталося. Так що по житті у нас виходить, дураками роблять. Як був слідчий, так і залишився. Як слідчий був, так і остався, тільки помінялося. Так і залишився. Як майор був, переатестація пройшла, що йому не дали нічого звання. Я ще раз кажу, що є категорії. Що ви там виноваєте? Це приватні випадки. Приватні випадки стосуються приблизно 3000 пенсіонерів. Приватні випадки стосуються 3000 пенсіонерів. З нас розуміє, що це не ваше, так сказати, парафія, отам рішати ці питання з пенсією. Тут зараз саме основне питання. На якій підставі голова чи заступник голови ліквідаційної комісії не видає довідок? Оце саме перше питання, на яке ви зараз повинні будете відповісти нам. Тому що немає нормативного... Чому? Скажіть, будь ласка. Веде Хмельницький, національна поліція. Довідки видаються. Веде Львівської, Івано-Франківської. Довідки видаються. Веде інших западних областей. Це в мене тільки дві, до речі, що ми в суд подаємо. Чому видаються довідки в тих областях, у нас не видаються? Чому тут розписано, на підставі яких документів ці довідки видаються? Що було повідомлення ДФУ, от у нас поліції, що було повідомлення таке інше, що у вас цих повідомлень немає? Чому на підставі цих документів довідки не видаються? Наступне мене хотів би я запитання задати до пенсійного фонду. Ви кажете, що немає постанови Кабінету міністрів на перерахунок пенсії, а закон про поліцію, що сказано? Що ми користуємося всіма правами про поліцейського, бивших працівників міліції?
внесено 900-ю постановою зміни до пенсійного до закону про пенсійне забезпечення, 63 стаття. Що там прописано? Там чітко прописано: в разі зміни або нових видів грошового утримання негайно проводиться перерахунок пенсії. Яку вам ще постанову треба Кабінету міністрів? Що ви нам тут розказуєте? Ми ці питання до вас не можемо до вас звернутися, тому що це не ваша компетенція. Ми ці питання будемо вирішувати в судах щодо пенсійного і таке інше. У нас зараз запитання до вас, чому таке відношення до цих пенсіонерів в руководство Національної поліції? Ми що, не такі, як ви? Ми що, не вчили вас, як працювати? Треба ще час розкривати злочини. Тут подивіться, скільки сидить пенсіонерів за 60, 70 і 80 років. А ви тепер до них таке відношення, що ви нас навіть лишили приміщення і сказали, що ви тут нам не потрібні, тому що ми почали на вас суд подавати. Що це за відношення до своїх пенсіонерів? Чому таке відношення? Скажіть, будь ласка, чому на ті 5 запитань ви саме підписуєте звернення, відповідь, не читаючи, що ми просимо? Є відповідь за вашим підписом. 5 питань ми задаємо, і ви навіть ні на одне питання не надаєте нам відповідь. Чому таке відношення? Поясніть до цим людям, поясніть, чому таке відношення в руководство поліції? Це нелегальна організація виділити на пенсію, от эту структуру поліцію і ще там придумають нове названня і сформують нову структуру. І ви ж окажетеся в нашому положенні. Такі ж самі будете. Ущемлені є. Так будьте добрі, не тварочитися зараз. На завтра. Скільки у вас пенсія? Скільки у вас пенсія? Скажіть, будь ласка, на сапер. Яка у вас пенсія? Я не пенсіонер вже, я не отримую пенсію. Як? Ви що, пенсію не отримуєте? У мене є тільки пенсіонне удостовірення. Ви не отримуєте пенсію? Я не отримую. А як же? А чому ж у вас пенсія? Пенсійного посвідчення. Прекрасно. Ви повинні отримувати пенсію. Чому ви її не отримали? Ви відказались від неї. Так сядьте, розкажіть, чому ви відмовили пенсійний фонд? А що мені розказати? Ну я не отримую пенсію. Так що? А яку призначали? А яку ви призначали? Я теж по тобі отримую. Тихіше, будь ласка, питання є. Тихіше. Ви ж сказали, що ви такі самі пенсіонери. Тихіше, дайте сказати. Дайте запитання. Такий простий вопрос. От ви ссылку, вам зацепиться за щось надо, ви ссылку даєте, що на сьогоднішній день поліції нема ніяких категорій, які там були. Да, да. А чого ви не даєте на тих, на котрих є? От чого ви цим не даєте? Участковий. Старший участковий, старший опер, слідчий, старший слідчий, таких 99%. А чого ви цим не даєте? Так ви ж вже оголосили конкурс на участкових, на дільничних інспекторів міліції, яка це має посада є. Конкурс оголошений, ви набираєте на участковий. А участковий чи має? Що ви скажіть, участковий язиком? Чого ви цим не даєте? Анатолій Андрійович. Ну, ви зараз скажете, а я уповноважений урівняти ці посади? 195-та постанова, наказ Мінсоцполітики, там чітко прописано, як ви повинні узаконювати ці посади, які от немає. Мінсоцполітики в своїй там чітко прописані проценти, як ви повинні враховувати, все написано. Сергій, ми кожному, Мінсоцполітики. Що ви цим не видаєте? Ми не будемо видавати цим. Коли ми розпочинали наші оці всі заходи, ми пішли, тоді був тимчасово виконуючий обов'язки чин. Ми пішли до нього на прийом. Там був присутній начальник пермовідділу. Дайте сказати. Начальник пенсійного відділу. І коли ми показали ці довідки, попросили, чому видати нам ці довідки, начальник пенсійного відділу. Та ні, пенсійного відділу, а Гавриков так і сказав, що видавати не будемо. Ми довідок цих видавати не будемо. Ви що хочете, щоб нас завтра всіх тут повольняли? Так от в чому вони не видають нам довідки. Тому що вони не хочуть, бо їх Авакова сюди повиганяють. Так, а чому не вирішення суда, ви кажете? Хай буде рішення суда, ми вийдемо ті сьогодні. Якщо буде рішення суда. Але вам же з вашого карману рішення по 1000 гривень. Понимаєте, що я не буду вважати. Сергій Петрович,
У вас существують нелегальні вказівки, у вас, у ЗАМа, нелегальні вказівки существують, не видавайте. Ми не вказівки, не вважаємо. Ні, якщо вам постановили собі, щоб ви надали нам той документ, який положений нам по закону. Чому? Поясніть, чому відношення таке до своїх пенсіонерів? Ми розуміємо, МВС, ми МВС не нужні, ми не нужні пенсійному, тому що це баласти для пенсійного. Чому ми вам не потрібні? Чому у вас таке відношення до нас? Поясніть, будь ласка. Валя, дозвольте, моє прізвище Гузенко Володимир Олексійович, значить, пенсіонер. Ленінського райвідділу звільнявся з посади заступника начальника райвідділу. Значить, питання таке, в першу чергу до Дениса Анатолійовича, як керівник заступника начальника управління і заступника ліквідаційної комісії. Значить, ми направили вам в липні, в серпні. Я свій запит нагадую для того, щоб ви дали вже відповіді на ті питання, які вже задавалися, і на ці конкретно. От ми відповідно до цих запитів ставили два питання. Тобто, на якій посаді прирівнюється посада кожен конкретний, допустимо, я свою називав, всі інші, на яких вони звільнялися, до посади поліцейського. І друге питання. Який розмір окладу за званням, допустимо, у мене майор міліції, в іншого там капітан, сержантські посади і так далі. Яку необхідно нормативний документ, відповідно до закону про звернення громадян, про публічну інформацію, ви повинні надати відповідь чітку, які ставилось питання. Тобто виконавець повинен сказати, до якої посади прирівнюється посада, допустимо, моя заступника начальника райвідділу і так далі. Або, значить, звання майор і яка посада. Все, більше від вас. Тобто, надайте таку інформацію. Довідкою це буде, чи іншим просто листом ви надаєте. Але ви повинні надати. А не написати так, як ви написали, на стандартний лист, просто нормативні документи, які перераховані зараз в цьому залі. І все, це просто відписка, розумієте? І всі присутні, які, і ті, що не присутні, всі прекрасно розумієте, і ви прекрасно розумієте, що це просто, простим народним язиком, це просто лапша на уші нашим, і не повага, в першу чергу. Людей, які віддали самовіддано своє життя цій професії, розумієте? Це просто, ну, я не знаю, як сказати, просто в душі і в серці, і в умах. Всіх просто, не то, що обіда, це просто приниження людської гідності. Оце, що я хотів сказати. Структура поліції змінена повністю. І нет у нас, навіть примірного, нет уже райотделов, вони прекратили таке существування. Некоторі служби взагалі не прекратили существування. Такі конкретно я вам не могу... А у Львові можуть. Денис, позвоніться з Львова. Созвонюсь. Я обов'язково созвонюсь. Тим більше там наш колега з Полтавщини на цій же должності, вам голова ліквідаційної комісії. Я з ним созвонюсь обов'язково. Так ви зараз позвоніть. Хвилиночку. Питання. Ви кажете, що немає механізму до прирівнювання. Я стверджую, як юрист, що це нагла брехня. Чим це спростовується? При переатестації. Ви, якщо нема механізму, чому ви переводите майора міліції на... Майора поліції. На майора поліції. Якщо нема механізму, ви стверджуєте, нема механізму. Я вам відповідаю, це була разова норма при переході. Була разова норма. Согласно закону про поліцію. Установа 988. Майор міліції по рівні... Закон можна прямо зараз відкрити.
якщо суд визнає дії ліквідаційної комісії неправомірні. Просите мене на какие-то ответы постоянно. Я пришел с вами какой-то консультативный вопрос обсуждать. Вы мне тут как офицер, я больше сейчас быстро. Давайте направим. Я ничего не имею против. Я готов подписаться под вами, направим на голову нас полиции письмо. Я вместе с вами подпишу. Какие должны связаться? Вот у нас есть юрист, который поможет вам это письмо. Сколько этих звернень подписывается? Где вам пенсию не платить со своего кармана? Мы просим вас пенсию. Винайте відповідні или відповіді на наші запити, или довідки. Вже існує встановлена судова практика. Судів, зокрема, рішення суду, Октябрського суду в скороченому провадженні, я думаю, що воно вже набрало законної сили, так як воно в Харкові в апеляції, там не сплачений судовий збір, воно вже набрало законної сили Октябрського суду щодо неправомірних дій. Вже є рішення Житомирського апеляційного суду щодо неправомірних дій. Вже є рішення Одеського апеляційного суду щодо неправомірних дій по щодо там. Що іще потрібно? Якщо вам потрібно це рішення, я можу вам надати це рішення. Почитайте. Готові ви як чесні правоохоронці, як чесні, поступати по закону. От у мене був викладач цивільного права Кройта. Він казав, якщо я не знаю, як поступити, я поступаю по закону. І він нас вчив цьому. Чому ви не поступаєте по закону? Чому я не поступаю по закону? На вашу думку. Тому що не дають вам довідки. Я не можу вам зараз на сьогоднішній день їх давати. Це неправомірно. Не видача цих довідок. Це неправомірно. Це неправомірно. Вони визнані судом. А ответьте на такий вопрос. А если судом сейчас будет принято решение зобов'язати вас видати довідку, ви видасте? Та не будуть вони видавати. Вони вперлися рогом і видавати довідку. Судом буде зобов'язано видати. Давайте я вам дам відповідь. Суд не уравняє должностях, не уравняє посаду. Ми можемо видати довідку. Ми можемо видати довідку. Грошове забезпечення опера кримінальної поліції. Ми не можемо сопоставити його з опером міліції. Я согласен. Но звання. Моё, что там, если что там. Если звонят, я вам скажу, что это была разовая норма. По закону так и написано. Почитайте, пожалуйста. При переводе из милиции в полицию, какому званию присылает полиция. И все, зато норма за сожалению. Аналогия закона существует. Я не готов тлумачить закон. Может, это существует, но я не полномажен тлумачить закон в том числе и не выйдет. Юрист, скажите, давай. Александр Михайлович, Аэропес, давайте сейчас на этот вопрос ответит вам более квалифицированно. Давайте для начала немножко успокоимся, чтобы мы немного могли найти какой-то конструктив в нашем диалоге. Что мы имеем на сегодняшний день? На сегодняшний день мы имеем ситуацию, которая понятна вам и понятна нам. Идите сюда. Саша, подойди ближе к людям. Идите сюда. Это представитель первого отдела. Потихоньку, по одному, у кого уже заявы написаны, подходите для регистрации. По одному, по одному. Кому не хватило, подойдете до мене, ми їх зробимо і потім принесете. Дві сотні ми надрукували, але всім не хватило. Пожалуйста, тише, слушайте. На сьогоднішній день є ситуація, яку необхідно вирішити. Всі ви розумієте, що вона може бути вирішена двома шляхами. Перший, це якщо є спір, він може бути вирішений через суд. Звучало запитання про те, якщо буде рішення суду про те, що зобов'язати ОМВС вчинити певні дії, видати довідку. Безперечно, якщо таке рішення суду буде, набере законної сили, ми всі рішення судів виконуємо. Це перший варіант. Але мені, чесно кажучи, не хотілося зустрічатися в судах, відстоювати якісь позиції, пояснювати нормативно-правові акти, вступати в ці конфлікти. Тому я пропоную обговорити питання наступного чину. Якщо є у нас ситуації, є, скажімо так, позиції певні, є непорозуміння, як виконувати, прирівнювати, не прирівнювати, я пропоную зробити спільне звернення до голови Нацполіції, розписати цю ситуацію і спросити чітких роз'яснень, яким чином прирівнювати чи не прирівнювати. Оскільки на сьогоднішній день дійсно немає порядку, чіткого механізму, який би стосувався прирівняння
ваших посад, ваших спеціальних звань, як колишніх працівників органів справ, які перебувають на пенсії. Для цього я пропоную, як каже Анатолій Григорович, є юристи, можна спільно сісти, опрацювати це питання і здійснити певне звернення. Ви як юрист, почекайте, голова Нацполіції жодного відношення не має до функціональних обов'язків голови ліквідаційної комісії, жодного відношення. Для чого вводити Почекайте. Це інша організація. Звернення до голови Нацполіції, це все рівно, що звернення до начальника ЖЕК. А голова, то вже йде. Ми звернемося до МВС. Я кажу, пропонується два варіанти. І вище до вищого адміністративного суду. Поліції не буде. Грошей немає на пенсії, а на судові позови в МВС є. Перерахунку не мені. Ні, ви дайте цей домик. Я, як заступник голови ліквідаційної комісії. Тут, кстати, наш полтавчанин підписував, щоб я прийняв слідного більше начальник Кременчука. Это здесь она несет вот информативный характер. Она вам дает? Я вам конечно еще. Конечно, дает. Отношение вас, как керівників Нацполіції, до нас, пенсіонерів, що ви нас уважаєте. Ми ж не для того давали інформаційні запити вам. Во-вторых, буквально уже сейчас я прошу вас всех эти письма зарегистрировать. И начальник управления подписывает звернення на министра. А то, что у нас массово обратились к нам пенсионеры МВД с такой-то, такой-то проблемой. Мы ее юридически оформляем. И я уверен, буквально уже в пятницу она будет у министра на столе. Я готов встретиться. Он подпишет любое обращение. Значит, нам пропонуют снова все, что мы говорили, подписать звернення. Чи готові ви до цього звернення, щоб його підписувати? Я просто кажу, так чи ні? А воно потіснує, не знаю. Його ще немає. Значить, ви пам'ятаєте, що ми в Пліска вже одне звернення підписували. Ми підписували одне звернення у Дмитрієва, там якісь були звернення. Де ці звернення і де ті відповіді? Ну я бачив відповіді. Відпис, нічого, це затягування часу. Тому ми ставимо зараз тоді перед вами, скажімо так, ультиматум. Оце зараз оці заяви. Значить, ми чекаємо 10 днів, не більше, відповіді на оці заяви. Телефони мої і інших наших членів штабу є майже в кожному. Значить, телефонуєте мені, що відповіді такі почали надходити. Ми починаємо потім думати, що робити далі. Якщо через 10 днів ці відповіді нам не знайдуть, ми готові до радикальних дій. Радикальні дії – це траса Київ-Харків. Ми всі оці 100-200 чоловік виходимо на трасу, і жоден автомобіль на Київ не проїде, поки туди не приїде. Або Аваков, або губернатор, або хтось з представників Кабінету міністрів. От тоді, я думаю, що до нас дослухається. А отут, сидячи отут, до нас ви нас дослухаєте. Так що вирішуйте, значить. Підписуємо, ждемо ми це звернення чи ні? Не ждемо. Це не ждемо. Значить, і друге, якщо Олег Володимирович готовий до нас, скажіть, будь ласка, нам його чекати чи можна вводити? Я вам сказал, такие довідки, я еще раз вам отвечаю на этот вопрос. Довідки такие, как вы приказали. Я вам конкретно заяви про видачу довідок на перерахунок пенсії відповідно до постанови номер 45. Ми звертаємося до голови ліквідаційної комісії видати довідки відповідно до пункту 2 постанови 45. Я відповідаю. Для перерахунку пенсії, для звернення до пенсійного управління пенсійного фонду в Полтаві. Я прочитаю. Для перерахунку пенсії. Я навіть не знаю, що ви там подаєте. Зачем все мне снять? Наш журналист не есть. Информацию сразу подать без того.